В останній день весни у Дніпрі відбулися фінальні матчі за Кубок міської ради з футболу серед студентської молоді гуртожитків міста. З 10 команд перемогу виборювали 4 – медичної академії, університету внутрішніх справ, залізничного транспорту імені Лазаряна та металургійної академії. Кращу визначив результат і представники Федерації футболу Дніпропетровської області. У Дніпрі подібні змагання між командами різних вишів проходили і раніше, але гра між збірними гуртожитків – це вперше. Депутати міської ради знайшли можливість непогано мотивувати. Окрім кубків, на переможців чекають грошові винагороди. Трійка кращих команд розділить призовий фонд у розмірі 100 тисяч гривень. 50 тисяч за перше місце, 30 за друге і решта відійде призерам третього місця. Власне, кошти будуть спрямовані на покращення умов для спорту в гуртожитках. Тобто таким чином, окрім розвитку спорту, популяризації футболу, ще реалізується такий компонент, як оздоблення гуртожитків. Це, в принципі, проблема усіх вишів, і ми впевнені, що команди-переможці зможуть або купити там тренажери, або зробити ремонти у своїх спортзалах, чи щось таке інше.